Живи, працюй в Україні, розвивай привабливість рідного краю. Під такою назвою Ужгородський центр зайнятості організував конкурс у рамках профорієнтаційної роботи з молоддю. Метою цього проєкту було популяризація професії саме туристичної галузі. Так як знаємо всі, що для Закарпаття це пріоритет, тому був оголошений конкурс фотопрезентацій. Три етапи цього конкурсу. На другому етапі ми визначали переможця по місту Ужгороду. Залучили до цього фахівців. Як вони це бачать? Ви визначили 4 переможців, де ми хочемо їх нагородити. Роботодавці закупили призи їм вручити, щоб показати, що молодь дійсно хоче працювати і розвивати нашу державу. Переможців профорієнтаційного конкурсу, проєкти яких фахова комісія визнала найкращими, урочисто нагородили грамотами і цінними призами від найпотужніших роботодавців міста. Перше місце отримала фотопрезентація Даніела Дудле, учня 10 класу школи номер 2. Проєкт про село Колочава, Синевир, різні пам'ятки, які там знаходяться. Допомагали вчитель, батьки, щоб в Ужгород більше приїжджали туристів, в місто Колочав, щоб більше було популярне по всьому світі і по Україні. Мета проєкту мене відразу, в принципі, зацікавила, тому що завдання було таке, щоб діти відчули себе в ролі гіда і розказали про якийсь цікавинку міста або нашої області. І я запропонувала учням свого класу, де я є класним керівником, чи не захотять вони взяти участь. Відповідно, троє визвалося. І отак сталося, що кожен із них вибрав свою родзинку. Одна писала про міні-скульптури, одні писали про Колочаву, переможець наш, і Ужгородський замок. Не тільки працівники центру зайнятості дбають про те, щоб молодь залишалася в Україні, а й вчителі зі свого боку на уроках пояснюють підростаючому поколінню, чому це важливо. Обов'язково піднімається питання це, особливо на уроках з історії України, тим паче зараз у 10 класі це один із найважливіших періодів, це 17-ті роки, якраз Центральну Раду ми проходимо, державотворчі моменти, звичайно, ми це все обговорюємо. І основний момент, звичайно, говориться про те, що діти мають залишатися в Україні, працювати на її майбутнє, тому що вони є майбутнє нашої держави.